Компанія Sony створює альянс із корпорацією Olympus. Наслідком інформації про фінальний етап переговорів став стрибок акцій Sony на 4,5% до їхнього двохмісячного мінімуму. На виробництво медичного обладнання Sony планує вкласти у Olympus 635 мільйонів доларів. Зараз Olympus контролює близько 75% ринку апаратів діагностики онкології і є найбільшим у світі виробником ендоскопів. Sony ж після весняного обвалу акцій намагається у такий спосіб урізноманітнити джерела доходу.